Ворог прицільно намагався знищити портову інфраструктуру на Дунаї. Російські терористи вдарили по елеватору та зерносховищу на півдні Одещини. Зруйнували багатоповерхові адміністративні будівлі. Відеонаслідки нічної атаки показали в оперативному командуванні «Південь». Інформації про постраждалих зараз немає. На місці працюють відповідні служби. Загалом під час нічної атаки по області сили протиповітряної оборони знищили 11 ударних шахетів. Ворог продовжує атакувати портову інфраструктуру, продовжує наполягати на власній зерновій ініціативі. І ми говорили про те, що та пауза, яку вони взяли, вочевидь пов'язана з розробкою нової тактики або підбором засобів та інших методів тиску на Україну і світову спільноту, зокрема. Ворог намагається тиснути. Тиснути в тому числі на ті альтернативні шляхи, які Україна винайшла для продовження зернової ініціативи за власним планом, за можливості постачання світові того зерна і того збіжжя, на яке він очікує. Вночі росіяни атакували Київ ударними дронами. За інформацією міської військової адміністрації, уламки шахедів упали в Солом'янському, Голосіївському та Святошинському районах столиці. Є пошкодження нежитлових приміщень і дорожнього покриття. Минулося без серйозних руйнувань і потерпілих. Групи шахедів заходили на Київ одночасно із кількох напрямків. Сили ППО знищили усі повітряні цілі з десяток безпілотників. Від уламків дронів постраждала і Київщина. Очільник обласної поліції Андрій Нєботов повідомляє, що в одному із населених пунктів загорівся приватний будинок. Його господиня була в укритті і не постраждала. Пожежу загасили. Рятувальники уточнили, що йдеться про діму у Бучанському районі. Ще в одному населеному пункті уламки пошкодили дах магазину. Тепер усувають там наслідки. І протиповітряна оборона вночі збила 23 ударних дрони над Україною. Більшість із них на Київщині та Одещині, але частина все ж таки поцілила у портову інфраструктуру Одеської області. Росіяни запускали дрони з Курська, Приморсько-Ахтарська і Кримської Чауди. Нічну атаку прокоментував Володимир Зеленський. Він зазначає, що світ має реагувати на атаку терористів по цивільних портах та елеваторах, адже це становить загрозу жителям усіх континентів. Українські захисники вибили ворога із позиції біля Авдіївки. Як доповідає Генеральний штаб, Москолота марно намагалася відновити втрачене положення. Збройні сили тримають оборону і відбивають атаки противника. Також українське військо продовжує наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюється на досягнутих рубежах та веде контрбатарейну боротьбу. Не маючи успіху на полі бою, окупанти гатять по цивільному населенню. Протягом доби РФ завдала 75 авіаційних ударів і майже 70 разів обстріляла населені пункти з реактивних систем залпового вогню. 4 людей поранили росіяни на Донеччині минулої доби. Голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко повідомляє про обстріли Курахового, Авдіївки, Торецька і Часового Яру. Постраждали Слов'янська, Мар'їнська, Очеретинська, Солидарська та Лиманська громади. Пошкоджений Авдіївський коксохімічний завод, потрощені будівлі, обірвані лінії електропередач. Білоруські військові гелікоптери порушили повітряний простір Польщі. Це сталося поблизу Біловежі, нібито під час так званих навчань. Про це повідомило польське Міноборони. Спершу там заперечували інформацію, однак згодом підтвердили. Це сталося тому, що вертольоти летіли на низьких висотах, тому їх було складно виявити радіолокаційним системам. Польща вже поінформувала НАТО про інцидент. Країна направить додаткові підрозділи, а також збільшить кількість гелікоптерів на кордонах. Також викликали тимчасово повіреного Білорусі для надання роз'яснень. Натомість Мінськ заперечує порушення. Емоціям варто охолонути. Так Володимир Зеленський відреагував на дипломатичний скандал між Польщею та Україною. Суперечка виникла через висловлювання представника Офісу польського президента Марціна Пшидача. Той заявив, що Україні потрібно більше цінувати підтримку від Польщі. Після цього українське МЗС викликало польського посла Бартоша Ціхоцького. Йому повідомили, що такі заяви неприйнятні і не відповідають дійсності. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький засудив такий крок Києва. Крім того, МЗС країни у відповідь викликало українського посла.
ми в Європі вміємо об'єднуватися і захищати наші цінності пліч-опліч, незважаючи на жодні сезони, настрої, політичні течії та особисті амбіції. Але зараз бачимо різні сигнали, що політика подекуди намагається бути вище єдності, а емоції – вище фундаментальних інтересів народів. Надзвичайно цінуємо історичну підтримку Польщі, яка разом із нами стала справжнім щитом Європи від моря до моря. Ми не дамо жодним політичним миттєвостям зіпсувати відносини між українським і польським народами. А емоціям точно варто охолонути. Свобода і благо наших народів, цінності нашої Європи і перемога над спільним російським ворогом понад усе. Без серпа і молота залишилася батьківщина мати. Символіку СРСР зняли і вже готують новий символ – український тризуб. Як Росія заважала демонтувати совєтський герб у сюжеті Віталія Залевського? Уже без радянського непотребу. На щиті батьківщини матері знесли серп і молот. Україна очищується від символів тоталітарної країни. Це є подія загальнонаціонального масштабу, і вона собою знаменує ще один етап, ще одна точка неповернення на шляху нашого руху до ствердження незалежності нашої держави. Замість дяри там з'явиться новий символ – український тризуб. А всі елементи радянської символіки передадуть до музею історії України у Другій світовій війні. Зняти всі деталі радянського герба змогли лише з третьої спроби. По всій країні оголошували ракетну небезпеку через літ російських мігів. Робітники щоразу спускалися до укриття. Перший тризуб на щиті могли побачити ще у 2007 році. Тоді це зробили завдяки 3D-проєкції. Але замінюють радянський герб лише нині, після початку Великої війни. На цей проєкт витратили 22 мільйони гривень. У мережі почали писати, що за ці гроші варто було купити дрони для ЗСУ. Так з'явилися і меми про монумент. Користувачі пропонували замість батьківщини матері встановити на печерських пагорбах ловця на шахет. У Мінкульті заспокоїли. Грошей з держбюджету на декомунізацію бронзової фігури не брали. Допомогли меценати та благодійні організації. Ці роботи і ці всі заходи декомунізації і деколонізації, вони будуть проводитись, звичайно, з розумінням того, що є основний пріоритет. Пріоритет – це перемога на фронті. Але підкріплення з боку тилу має бути адекватним і теж потужним. Раніше батьківщина мати символізувала перемогу над нацистами. Вже з 14-го року, коли Росія почала війну на Сході, пам'ятник отримав зовсім інші сенси. Це достатньо логічне продовження переосмислення монументу в українському суспільстві. І отримання ним нового символічного значення, як образу нашого спротиву і боротьби. Батьківщина мати могла мати дещо інший вигляд. Над проєктом монумента на початку 70-х років минулого століття працював російський скульптор. Але він не встиг, бо помер. Це мала бути стела, на якій мали бути барельєфи з сюжетами з історії комуністичної партії. З цієї стели мала стирчати, вибачте, голова і рука з мечем простягнутим. Тоді за справу взявся вже український скульптор Василь Бородай. Він і створив один із символів столиці. Найближчим часом пам'ятник отримає нову назву – Україна-мати. А тризуб на щиті встановлять до Дня незалежності України. Історики вважають, що для бронзової фігури це фінальна декомунізація. Віталій Залевський, Валентин Стрільцов, П'ятий канал. Такою була остання інформація в цій годині. Далі ми йдемо на паузу буквально за 20 хвилин. Марафон «Незламна країна» продовжить свою роботу, тож будьте з П'ятим і не перемикайтесь.